Найбільше з початку пандемії. На Волині виявили 502 нових лабораторно підтверджених випадки зараження на COVID-19. 4 пацієнти із Луцька, Нововолинська, Іваничівського та Рожищенського району внаслідок ускладнень померли. Найбільше хворих в обласному центрі – 158, у Луцькому районі – 54 та Ковальському районі – 52 волинян. 327 людей одужали. По Україні ж новий антирекорд – майже 13,5 тисяч випадків інфікування. Ну і більше 8 тисяч одужали. Також цього дня зафіксували найбільшу смертність – 257 людей.